Вітаю вас, друзі, як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде дуже важлива і цікава розмова, друзі. Чому? Тому що ми сьогодні будемо говорити на тему, яка, на мій погляд, мені здається, після травня мала би зацікавити всіх. От прям всіх без виключення в нашій країні, від президента до звичайного мешканця звичайної хрущоби. Це тема, а як твою дивізію Україна збирається проходити, ну навіть я вже мовчу про липень, в липні буде срака, друзі. Це ви можете не сумніватися з електрикою, але тут хоч тепло ще. А от що буде взимку, друзі, враховуючи в якому стані знаходиться українська енергетика? І всі розумні люди говорять про те, що це чи не єдиною реальною можливістю по-справжньому, хоч якось себе убезпечити від зовсім апокаліптичних сценаріїв, є розвиток, скажімо так, розділеної генерації в вигляді там когенераційних, газотурбінних і так далі установок. І от що це таке? Чи дійсно воно так може бути? Що треба, щоб воно запрацювало? Наскільки це дійсно так? Ми зараз поговоримо з людиною, яка якраз займається цими газотурбінними і не тільки установками, і яка, мені здається, трошечки нам всім холоду в труси нажине. Ну, може, я помиляюсь. Отже, у нас сьогодні в гостях співзасновник та керуючий партнер групи компанії PRM Group Дмитро Шуманов. Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю, Богдане. Так що, насчет голода в труси я не збрехав людям, да? Ну, я думаю, що ситуація дуже складна. Це м'яко кажучи. Попрошу, давай, знаєш що, розпочнемо. Якщо ми, ну, це просто такі FAQ і для мене в тому числі, будь ласка, ну, просто поясни, будь ласка, в чому різниця, от, власне, оцих от газотурбінних там чи когенераційних установок, що воно за таке, воно якби, це ж не зовсім, це ж не генератор в тому смислі, який ти там витичив, він дирчик стоїть, дирка, правильно? Це і не ТЕЦ величезна там, чи там АЕС, чи ГЕС. Що це? Як це працює? Прошу. Так, да, я поясню. Трохи спочатку, да, коли в нас почались великі обстріли 22-го року, то більшість побігла купувати дизельні генератори. Саме дизельні, не бензинові. Також. Дизельні генератори, тому що якщо ми кажемо про бізнес, про якісь великі підприємства, то це дизелі, тому що вони більш надійні потужні. В роботі і потужні. Так. Але дизельні генератори, вони дуже дорогі в роботі. Тобто, і ресурс у них не такий великий, так? І ресурс невеликий, так. Да. Дизельні генератори – це тимчасове резервне живлення, яке допомагає там бізнесу, громадам, критичній інфраструктурі виживати в період невеликих відключень від там 2 годин до 8 годин. Uh-huh. В реальності, як би не казали там виробники, 24 години здатні працювати. Все, що завозилось в Україну в 95% случаїв, це генератор аварійного живлення. Вони... У нас тут на роботі, от прямо от у нас на каналі, у нас є дизельний генератор, і у нас бували випадки, на жаль, я черговий раз можу тільки вибачитись перед глядачами, але повірте, ну зараз такого поки що не було бути ще, впевнений. Але от тоді, от коли були блекаути, ну от, наприклад, генератор працював день. Два працював, потім він просто зупиняється, тому що в нього просто ресурс є, коли він каже: все, до свидання, друзі, всім пока, мені треба охладитися, ідіть в сраку. Да, таке може бути. Стандартний ресурс 100%. І так у більшості. Стандартний ресурс дизеля 2000 мотогодин. Ну, щось типу. Старих дизелів 10 тисяч мотогодин. Тобто, щоб було розуміння, це 20 або 100 тисяч пробігу, якщо на машині часи, да, ми переводимо. Це гарантований ресурс, а, якби. І його робота дуже, дуже дорога. Тобто 1 кВт електроенергії, ну, може коштувати десь від 16 до 25 гривень 1 кВт. Тобто це дуже дорого, це дорожче, ніж є, але якщо ми кажемо за аварійну частину, Окей. Це нормально. Ми не про аварію, окей, але нам же ж треба генеруючі потужності. Так, да, генеруючі потужності. Яких дуже не вистачає. І от тут про газотурбінні генераційні. Але є інша частина, так звані газотурбінні генератори. По факту це є той самий дизель, але який може спалювати не дизель, а газ. Тільки газ чи когенераційний може на чомусь іншому? Зараз, ні. Він спалює газ. Тільки газ. При спаленні газу виробляється електрика і тепло. Тобто, умовно кажучи, якщо ми беремо дизель, і дизель розрахований на 500 кВт потужності, то газова установка, вона розрахована на 500 кВт електричної потужності і приблизно на 600 плюс кВт енергопотужності. Ага. Тобто, газовий генератор – це той самий, по факту, дизельний двигун, який спалює газ,
трохи модифікований під газ, да? Але який виробляє тепло, яке збирається спеціально когенераційною установкою і направляється в систему. Трубу, наприклад, так? Так, так, збирається, направляється в систему. У такого генератора КПД в рази вищий. І моторесурс вищий. Гарантований моторесурс в таких генераторах до повноцінного ремонту становить 20 років. І він може 20 років? 20 років. Це при постійному використанні? При постійному використанні. Прикольно. І він може працювати постійно. Тобто це повноцінне альтернативне живлення. Тобто це як ТЕЦка? Маленька ТЕЦка, так? ТЕЦ, так, так. Це ТЕЦ. А які приблизно потужність? Ну, тобто, от, умовно, там київська, там наша якась стандартна ТЕЦ, це там, не знаю, 120 МВт видає, там ще скільки. Скільки видає така стандартна установка? Від 50 кВт до 20 МВт. Це не, ну, це нормально? В середньому, да, така, тобто є великі вже безпосередньо газотурбінні, да, генератори, це інший вже форм-фактор. Але якщо ми кажемо за такі мобільні, як ми звикли бачити на вулицях ящики, да, в яких стоять генератори, то це десь до 10 МВт спокійно вміщається. Що таке туди. 10 МВт? Ну, це ОТГ. Мікрорайон. Це ОТГ. ОТГ. Тобто, ще раз, от просто для дурочка, щоб я собі голизила. Тобто, грубо кажучи, ти де ставить? Ну, от, умовно кажучи, біля ТЕЦки, там же ж той же, яка там роздовбана, умовно кажучи. Ти ставиш таку байду і підключаєш її в систему, і вона тобі може одночасно, грубо кажучи, давати світло і так. Давати, умовно, гарячу воду, чи там, ну там... Давати тепло. Давати тепло, якою ти будеш гріти воду. Яким, да, підігрівається вода або йде опалення, да, далі, або, звичайно ж, водою. Газ який, скажи, будь ласка, от поясніть. Газ будь-який. Тобто, може бути метан, пропан, бутан. Єдині нюанси там в налаштуваннях. Я можу потім пояснити це. Але газ будь-який. Насправді, питання в іншому. Питання вартості цього генератора. Угу. Він коштує дорожче, ніж дизель. Але і довговічніше, потужніше. І його економія. Тобто, наприклад, зараз кіловат електроенергії з цього генератора становить від 4 до 5 гривень. Слухай, а от поясни мені, будь ласка, коли в гостях не так давно був керівник Ясно, гендер Ясно, mm-hmm. Сергій Коваленко, я питав тоді ще, це ще до цих відключень, уже після цих обстрілів великих березневих, коли стало я, ну коли хто думав головою, зрозумів, що жопа із камінь. Уже я коли побачив, що Дніпрогесом, я зрозумів, що нам буде дуже весело. Я до чого веду? Я спитав, а ДТЕК от не планує вкластися? Ну це ж бізнес хороший. Він сказав, ні, тому що ми для нас, типу, це не дуже ринкова модель. Я тут трошки підвис. Чому це не ринкова модель? Їм це не вигідно, бо у них є, вибач, величезні ТЕЦ, і їм вигідніше ТЕЦку поремонтувати, чим вкладатися в газотурбіни? Поясни, будь ласка, чому їм це не вигідно? Я не знаю нюансів, для мене це також була загадка, ми дуже багато обговорювали із в своєму колі, mm-hmm. да, якби, чому? Тому що апріорі логічно, якщо є монополіст, у якого є велика, mm-hmm. вже є ліцензія, так. Тому що на постачання тепла повинна бути ліцензія. Да, є розподільчі потужності, є мережі передачі, да, якби є багато чого, чому ДТЕК не йде в малу генерацію, для нас було велике питання. Я тільки можу здогадуватися, думаю, що стоїть питання в кількості підключень. Тобто, якщо ми кажемо про газовий генератор, то для кожного підключення газового генератора потрібні проекти. Проекти. Не можна поставити це як дизельний генератор, приєднати в мережу, і він буде видавати тобі електрику. Поясни, будь ласка, це, напевно, найскладніше. До речі, от вибач, що да. Мене там, ладно, не буду палити, там знайомий одного міського голови, от я не знаю, чи це, власне, той пост, під який ти прийшов в коменти, і ми з того про ефіри домовились. І там мені один заступник міського голови написав, що, чувак, ти, кажеш, молодець, все правильно кажеш, каже, тільки от те, що ти говориш. Але ж, каже, ти ж розумієш, що проблема з мережами. Я не зрозумів, в чому проблема. Поясни, будь ласка. Поясню. Що не так? Газова отрасль повністю зарегульована так, у нас. Так. Причому можливо зрозуміти не для військового стану. Чому? Тому що це дійсно набагато небезпечніше, ніж просто електрика. Тобто це газ, це потрібно, да. Вибухне. Вибухне і багато чого не буде. Да, типу. Але якщо ми кажемо зараз, то для підключення в мережу навіть цього генератора потрібно робити проєкт. Проєкт підключення, проєкт тестування генератора. Тобто генератор тестується, установка тестується. Тестується на нормативи, на безпеку. Потім це робиться проєкт самого підключення. Тобто скільки повинна бути труба, як вона
вона повинна бути прокладна, чи прокладена по всім нормативам. Вибач, будь ласка, якщо я правильно розумію, і те, що розумні люди пишуть, що в чому прелість газотурбінного? Тобто, понятне діло, що як тільки там, от зараз там мільярди гривень виділяються на ТЕС, ГЕС там і так далі. Ми розуміємо, що німці, спасіба їм большое, позакривали купу ТЕСок, і вони нам зараз будуть прям блоками ці ТЕСи видавати, ну, це ясно. Але ж ми прекрасно розуміємо, що так само прийде блок, і туди прилетить 10 ракет. І так само його грохнуть. І плюс газотурбінної в тому, що, грубо кажучи, ти попробуй ще знайди цю газотурбінну основку, вона ж не така велика. Попробуй в неї попади ще. Це контейнер, ну, типу. Тобто вона ж може бути мобільною чи ні? Чи вона має, от її треба поставити, прикріпити, туди 10 трупів нести, вона буде стояти вже до кінця. Я навіть більше тобі можу сказати, цю установку можна поставити в сарай. Закрити, загорити. І її взагалі ніхто не побачить. Тобто вона може стояти в сараї і генерувати тобі 3 мегавати, 5 мегават. Це ж просто ну благо. Це можна мікрорайон, так на кожен мікрорайон поставити по такій байді і вирішується питання і в Києві, і в будь-якому іншому місті. Бо я думаю, на Київ раніше називали цифри в 2 гігавати, потреба всього Києва. Скільки приблизно тоді треба установок? Ну так, чисто умозрительно. От і що нам, у нас брак 2 гігаватів? 200 це щоб 400 установок. Це до хрена, звісно. Це до хрена. Але якщо брати за основу садочки або школи, або якісь просто навіть не садочки, школи, якісь установи, в яких вже є мережа. Ну і там вже критична інфраструктура, де вже по ідеї генератори вже стоять, якісь так, там, типа там. Так, так. І це можна просто брати за основу велику купу промислових об'єктів, які є всередині Києва, і їх точно знайдеться 400+. Було б бажання. У нас насправді 5 мегаватт – це контейнер. Це великий 40-футовий контейнер. Це тобто, оце є 5 мегаватт. Тобто це взагалі не проблема. Так, це не проблема. Тобто головна проблема з ним, ну давай так поступово, тобто умовно кажучи, його треба підвести до газової труби. Підвести, підключити і отримати дозвіл на приєднання. А якщо я виправ мене, будь ласка, там же вроді що-то там Кабмін заїкався, що вони збираються там різко полегшувати регулювання сфери, там що-то там вроді по завезенню, чи я що-то помиляюсь? Кабмін прибрав єдину норму про екологію. Не потрібно висновок, що ця генераційна установка газова шкодить довкіллю, висновок екологічної служби. Угу. При розробці проєкту. Тобто вони сконцентрували вже повністю всі рішення в руках облгазів. А облгази у нас кому належать? Я розумію, що питання історичне. Ну воно ж по-різному належить насправді. Там немає єдиних власників. Більш-менш, так. Але все рівно, це ті, хто стикався з підключенням навіть свого власного будинку до облгазу, ну, типу, до газової мережі, розуміють, про що я кажу, тому що це дуже складний бюрократичний процес, який може йти від 2 місяців до 6 місяців. Ну, у нас же рахунок іде на місяці реально зараз. Нам треба встигнути а завести, б змонтувати, якось це все відтестити і так далі. Тобто, а Кабмін нічого не планує у нас? Не чув про те, щоб якось спростити, враховуючи ситуацію, всю цю механізм? Я тут трохи згущу, називаємо це так, хмари, да, до граду, да, м'яко кажучи. Всього виробників в Європейському Союзі і в Туреччині, не рахуючи Китай, да, тому що Китай велике є питання по безпеки самих, да, двигунів, то Європейський Союз і Китай є всього 7-8 виробників. Ми не виробляємо в Україні. Ні, не виробляємо. І навіть і швидко ніхто не навчиться, тобто це ми одразу відкидаємо. Прикол в чому? Виробники – це хто? Це ті, хто з'єднує альтернатор, це те, що виробляє електрику з двигуном, і роблять налаштування мізків. Угу. Все. А виробників двигунів в світі всього 5. Все, я понял. Тобто, і вони з серпня виходять на простой на 1,5 місяці на обслуговування, технічне обслуговування заводів. Те, що вже є. Ну, тобто, виробники є Rolls-Royce, Volvo, MAN, Cummins, Perkins, все. Ну, і трохи декілька ноунеймів. Типу MVM – це Німеччина, і Eichenbacher. Все. От їх більше, по факту, таких надійних, відомих виробників, саме двигунів, тому що це найвище місце, нема. Так, прекрасно. Це для того, щоб було розуміння. І в них є свої потужності, є, окрім України, в газова генерація розвивається в Африці.
дуже потужно розвивається в Африці, і багато виробників націлені на африканські проекти. На африканські проекти, турки орієнтовані на іракські проекти, і велика кількість потужності зайнята на виробництво під ці проекти. Тобто ти хочеш сказати, що якщо ми найближчим часом, от прям от реально найближчим часом, не сформуємо замовлення, то ні про які реально, ну таку велику кількість цих от станцій на зиму ми можемо забути? Можемо, да, забути. Тому що термін виробництва як від 3 до 4 місяців, плюс доставка. Тобто ніякого, умовно кажучи, запасу цих станцій, наприклад, десь на складі не існує? Ні, я навіть більше скажу, вже дизельних двигунів у виробників нема. Це треба тепер чекати цикл виробництва декілька місяців. Не в Україні, ті, хто виробляють. Да? Це промислова база, там Туреччина. Їх просто нема. Тому питання дуже таке цікаве. Я бачу, є багато різних. Давай так, я би розклав би цю проблему на 4 комплексних составляючих. Да? Типу, перше, це виробництво. Виробництво – найвище місце взагалі. Тому що без цього, скільки б ти не робив би іншого, ти не зможеш зробити. Ну, конечно. Цикл виробництва триває від 2 до 4 місяців, в залежності від того, який двигун ми використовуємо. Звідки ми використовуємо? То якщо це Швеція або Німеччина, він швидше буде по ту базу. Якщо це Англія або Сполучені Штати, то це довше. Ну, банально, логістично привезти. Ну, так, припливе поки. Да, поки він припливе, поки він розмитниться в порту, це окрема історія. Окрема історія – це безпосередньо фінансування цих всіх проєктів. Виходить так, що наразі у нас є всього лише 3 великі істочники фінансування потенційно можливих. Це грантові програми іноземних урядів. Для них, але для цього треба сформувати пропозицію. Да. От написати, ми хочемо то-то-то-то, стільки мегаватт, дайте денег. А воно є? Ні. Відкидаємо. Далі. Це перше. Друге, це держава у вигляді громад. По факту. Тобто місцева влада. Місцева, да, місцева влада. І третє, це підприємство. Окремо самі по собі. Які окремо по собі. Оце я найбільше вірю, якщо чесно. У кожного є свій нюанс. Стосовно безпосередньо іноземних. Да? Їхнє завдання – привезти, поставити, але не підключити. А то вже не їх проблема, так? Да? Вот. Але кошти сплачують по умовах тендерів, яких ми знаємо, сплачують виключно після підписання актів. Акти підписуються після підключення. Тобто після введення в експлуатацію. Тобто це перша частина. Друга – місцева влада. Місцева влада може закупити, але є інша процедура. Це тендерна процедура. Я зараз не кажу про якісь там обходження від тендерів і так далі, прямі закупівлі, але є нюанс. Для того, щоб закупити мегаваттний генератор, потрібно мати 1 мільйон доларів. Умовно кажучи, щоб влада отримала 10 мегаватт, потрібно, щоб хтось з приватних компаній мав заморозити 10 мільйонів доларів. А чому саме приватник? Тобто місцевий бюджет не може взяти там рішенням обл, там міськ, там будь-якої іншої ради і виділити кошти на цільову закупівлю? Немає права міська влада купувати собі? Я не бачив, хто може купити одним контрактом на таку велику суму. Великі прямої міста, там, Львів, Харків, Дніпро. Прямої закупівлі в такій сумі. Типа немає права на таку закупівлю, ну, на такому розмірі. Ну, це ж обмежено, прямі закупівлі обмежені законом. Для якраз... А якщо розбити на купу, давай вже просто по одному, але по факту одразу. Ти так, ні. Чи це так теж не вийде? Ні, вони ж не приїде навіть через кордон тоді. Ну, як, а що ми купуємо? Деталь, запчастину, потім тут збираємо. Ну, один контракт, типу, от це оце, а потім наступним оце. Це, по ідеї, ти ж не перевищуєш, але купуєш, ні? Тобто суть до чого зводиться? До того, що потрібно хтось привезти. Теоретично на площадки може вийти виробники. Виробники. Але виробники безпосередньо. Ті, ну, в смислі німці там беруть. Так, і так далі. Але виробникам потрібно тоді гарантувати державою. Гарантувати сплату в розмірі 100% там, на протязі 20-30 днів після завершення контракту.
ну, ЄРО, да, розуміє? Тобто гарантії. Тобто держава повинна гарантувати. Тобто на рівні Кабміну. На рівні Кабміну, так. Тобто, да. Ну, Мінфін, по суті. Мінфін, так. Да. Для того, що це, ці бюджетні асигнації будуть сплачені. А значить, наш Кабінет міністрів має прийняти відповідну цільову програму. Та. Бо без неї ні хрена ніхто ніяких гарантій не дасть. Правильно розумію? І, звичайно ж, під це не буде виділяти це. А, третє – це бізнес. Бізнес, який хоче собі купити, а він же купує, і поставити, да? Як альтернативне живлення. Ну, купує ж вже, і дуже активно, я так розумію. Купує, але тільки ті, у кого є свої кошти. Ну, банки, великі підприємства, я так розумію, особливо у кихі дуже великі, дуже великі, дуже великі. Навіть середні підприємства дуже важко купити. Ну, то хай вже не треба 10 мегаватт, вони це можуть купити там 500 кВт. Ну, наприклад, я знаю, ми зараз ведемо перемовини з однією компанією, 3 місяці вже йдуть перемовини, їм потрібно 20 мегаватт. Ну, це дохрена. 20 мегаватт. Це дохрена. Коштів своїх в них нема. А як же вони хочуть купити тоді? З банками, під цільові програми. Щоб, типу, кредит взяти під це? 5-7-9 або інше. Але банки не видають під це, тому що вони не розуміють, що робити з цим генератором. Якщо що, так. В сенсі, а продати його не можна, або що, я не розумію? А кому його продати? За кордон, наприклад. Ніхто не знає, що з ним робити. Ну, тобто, ризик менеджмент банку не розуміє, що з цим робити, як його потім реалізувати. Це ж генеруюча потужність, в смислі, як його реалізувати. Генеруюча. А як оцінити стан, його подальший стан? Як зрозуміти, чи пошкоджений він? Як зрозуміти... А що, у нас компанії немає, які там, ну, приходить тобі, там, експерти, каже, здравствуйте, от ресурс такий-то. В Україні є 4 компанії, які постачають газові генератори. Все. Ну, так і, звичайно, і фахівці, яких одиниці, які можуть обслугувати або налаштувати. А, оце, до речі, аргумент. У нас, я так розумію, що і з тим буде проблема дуже велика. Так? Дуже велика. А якщо у нас не буде можливості бронювати, то і немає взагалі нічого. Ми, наприклад, виходимо, ми включаємо в контракт, безпосередньо приїжджають виробники. Ну, типу, представники, ну, тобто, виробників. Які... Да, тому що по-інакшому, ну, в мене люди не доїдуть в віддалені області, зрозуміло чому. По багатьом причинам, тому що спеціалісти кваліфіковані з руками і ногами, якщо в них нема броні, вони ще ж вроді енергетичним. Ти ж бачив, на днях була якась нова постанова Кабміну, що нібито для постанова є, а критерії є. А хрін його знає. Є постанова, критеріїв нема. У нас кожен день нові постанови. От, друзі, знаєте, от я вибачаюсь, відвідлюкусь, знаєте, дуже часто в коментарях питають: ну, ви там згущуєте фар. От ви розумієте, от вам людина просто з полей пояснює, як це працює. От ви розумієте, що таке державне управління, шановні глядачі? Оце от такі моменти. Це не про голосні слова, не про фоточки, не про відосики. Це просто банально про вміння врегулювати питання на рівні документу. І от я просто не розумію, чому не вистачає Кабінету міністрів, щоб це зробити. Які більш важливі справи в них є? Які? Є вихід, наприклад, з газового, є вихід. Ну, наприклад, ми знайшли вихід – це ставлення метану. Угу. Метан. Тобто автономне, взагалі, не підключення до газової мережі. Це балон з метаном стоїть? Балон в землю вкопаний. Так. Але тепер інша проблема. Теж треба якесь дозвільне херня, да? Ні, потрібні заправники. Потрібні постійно заправники, тому що... Щоб приїжджала машина приїжджала, з метаном і його заряджала. Так. А їх нема. А їх дуже мало. Тому що компанії, які обслуговують це все, їх всього в Україні 2 або 3. Тобто це державна компанія. А Нафтогаз тим не хоче зайнятися? От, державна Нафтогаз. Ну, власне. Є приватна компанія, яка, скажімо так, були мережі заправок Укргаз, там раніше по всій країні було. І такі невеличкі, типу, приватні, називаємо це так, ініціативи, да, там невеликі це. Але по факту метанових заправників дуже мало, які можуть з колес заправляти. Це так от просто, щоб було. Але це вихід. Тому що не потрібно ніяких дозвільних, ні, це ти сам собі автономно. Ну, це для кого вихід, понімаєш, з іншого боку. Ти уявляєш собі, ну, типу, вкопати сметаном, типу, серед міста, таке собі. Я ще розумію такий варіант, наприклад, для якогось великого промвиробництва в промзоні, окей. А от, наприклад, щоб мікрорайон електрику получав скупаного сметаном, ну, мені здається, це ризик і доволі серйозний. Це ризик, так. Да. Ну, до речі, я ще хотів момент такий спитати. Дивись, а ми ж, ну, там от є такий момент, що, понятно, нам же Русня зараз намагається постійно вбити нашу всю цю газосхову, систему газосхову, тобто, ну, можливості підняти газ. Але я так розумію, що для оцих от газотурбінних це не так важливо, бо нам не треба газ з сховищ, по великому рахунку, це те, що ти кажеш. Наприклад, є газове родовище, приїхав там, не знаю, газовий цей
ну, типу, газоперевозник, туди накачали газ, він приїхав прямо під установку і... Я правильно розумію? Це може бути, ну, пропан-бутан ми ж можемо загнати в будь-яке газове сховище і все. Ну, резервуар, газгольдер, да, так званий. І воно буде там знаходитись і все. Але да, скільки ж тих машин тоді потрібно? Да. А тут питання в машинах, в роботі на це все і так далі. Типу, я бачу це стосовно виходу дуже просто, насправді. Це зобов'язати облгази согласовувати проекти на протязі місяця, а не 5-6 і всіх інших. Скасити перелік дозвільних документів до мінімуму. Прибрати для газових генераторів сертифікат відповідності ДСТУ ЄСО 2018, нащо він потрібен, взагалі не зрозуміло. І прибрати ступінь локалізації, тому що ну, реально неможливо нічого локалізувати на банально, тому що, ну, навіть більше, да, якщо користуючись будь-якими там лазейками, просто неможливо 20% да, на чутливому обладнанні, ну ніяк. А, типу, а щоб для це збирати, це потрібна ліцензія для цього всього. Тому, ну, це те, що я бачу. Звичайно, прибрати ПДВ, мито. Я не розумію, чому досі це не зроблено, тому що ПДВ і мито, да, з однієї сторони це наповнювач бюджету, але з іншої сторони це зменшує... Порятунок зараз. Це порятунок і це зменшує, скажімо так, закупівельну вартість, да, якби цього всього обладнання. І найголовніше дозволити іноземним спеціалістам, страхувати іноземних спеціалістів від військових ризиків. А у нас РЗ заборонено? А я не знаю. На це є багато людей, які бояться їхати, спеціалістів іноземних. Думають, про ракети, а мене вб'ють і все таке. Ну, особливо, наприклад, в Харківську область, ну, Дніпропетровську, да. Миколаївську, Херсонську і всі інше. Ну, типу, ті люди, які можуть приїхати і це все зробити, налаштувати, тому що газові генератори — це не дизелі. Вони налаштовуються тиждень. Тиждень. І це не просто вставили, включили, о, працює. Нормально, все, можна вводити в експлуатацію. Так не працює. Це не працює. Слухай, а скажи, будь ласка, от ще поясни мені. Ну, зрозуміло, потрібне дозвіл облгазів, але з точки зору того, вони ж включаються в електромережі, правильно? Так. Електромережа – це теж, як би, власник і так далі. Там, ДТЕК, не суть важливо. Хтось власник тих електромереж. Це ж виходить, відповідно, його треба якось узгоджувати з Укренерго. Так. А вони ж мають враховувати в загальному енергобалансі кожну цю установку. Це теж проблема чи ні? Тут набагато менше проблем, насправді. Якщо це приватні виробники, ти реєструєш компанію, реєструєшся приватним виробником, реєструєшся і просто продаєш електроенергію. І просто продаєш, так. І тебе враховують в енергобалансі і все, типу, так? Так, ти ж можеш просто продавати як приватна компанія електрику, там ті ж ОТГ, вони з тобою заключають контракт, ти продаєш їм в період, коли в тебе нема електрики. А якщо воно належить самому ОТГ, то тоді виходить, воно просто на балансі стоїть? Просто на балансі ОТГ, так. Та. До речі, це вихід, тому що громади мають гроші, мають можливість це робити. Це для розуміння просто. Да? Хто може за це платити? Стосовно, до речі, трохи ремарки, стосовно того, чи дають місцеві влади перелік потреб іноземним донорам, угу. Да? Дають. Тобто і там це написано, всі дають, що треба газогенеруючі? Дають, і є великі списки потреб, іноземні партнери десь з квітня самі почали об'їжджати регіони. Так. І збирати потреби. Якщо раніше це було знизу догору, то тепер навпаки вони їздять по ОТГ, по громадам. Це до питання довіри до центральної влади. І збирають потреби, безпосередньо працюють на місцях. Для того, щоб розуміти, і нещодавно оголошений тендер від американського уряду на підтримку USAID на газові генератори, там безпосередньо Харківська, Чернігівська, Сумська, Київська, Житомирська, Хмельницька трошки, Дніпропетровська, Миколаївська область, Черкаська. Слухай, а є десь, ну, якщо це не комерційна таємниця, скажімо, ті міста, які, за твоєю інформацією, вже
запарились з цим питанням, чи ОТГ, і які вже щось роблять для того, щоб якось підготуватися до цього? Крім Хмельницька, я взагалі... А в Хмельницькому, так? Крім Хмельницька, які завчасно ще за рік тому це почали робити. І от у них реально газогенеруючі можливості такі, так? Так. І вони покривають все місто? Ну, ні, не все, але більш-менш критична інфраструктура, більш-менш захищена. Тобто, наскільки більш-менш відомо, але це ж питання енергобезпеки, називається там, так. Да. Ну, я маю на увазі, що там, типа, каналізація, вода, там, от щось ну, таке. Ну, більш-менш, так, да, наскільки із відкритих джерел відомо про це все на ринку, так, да, більш-менш, так. Да. Ніякі інші міста, особливо великі. На нас ніхто не виходив, і навіть більше жодного за рік це з ким це жодного представника там влади чи ОТГ, чи будь-хто, хоча б зацікавився цим питанням, ні. Але є цікавість від ОСББ, які мають свої підключення. Тобто ОСББ саме собі купує. Ну, є вони розглядають питання, але питання в грошах. Це не дизельний генератор, ще раз. Ну, тобто, хорошо. Наприклад, будинок, багатоквартирний будинок потребує приблизно 60-80 кВт. Це наскільки багатоквартирний, це скільки поверхів, наприклад? Це 16-поверхівка, звичайно. Хорошо, окей, а 36, от, наприклад, ці нові свічки, скільки вони потребують тоді? Ну, на таких стоять генератори по 200 кВт. 200 кВт. Скільки це коштує приблизно? Це десь 300 тисяч доларів. Це просто для розуміння. Тобто, і все потім опирається в питання грошей. Є ще нюанс. У багатьох ОСББ є кредити попередні, які вони робили, наприклад, на на утеплення будинку, там, чи ще щось. І вони сковані в русі. Якщо б була б цільнаправлена грантова програма, то це б зрушило б з місця би. Ну, без держави, коротше, на центральному рівні ніяк. Ніяк. Або банки повинні перерозподілити свій прибуток. Банки без державного цього. Уряд, без рішення до уряду теж. Без державної гарантії нічого не зроблять. Тому питання держави. Я дуже сподіваюся, що держава за місяць-два хоч якось зрушиться з цим питанням, тому що потім просто банально воно не встигне приїхати, буде приїжджати кінець року. А, ще не забуваємо, все, що стосується грошей держави, потрібно, щоб було поставлено до кінця року. Ну так, бо це бюджетний рік і все. Бо це бюджетний рік і кошти згорають. Слухай, там без прізвищ, просто мені цікаво. Ну, я розумію, що енергетика це вона завжди була одна з найбільш корупціогенних сфер. Там Енерга, там ТТТ, це, я думаю, всі люди, які хоч трошки цікавляться, ну, скажімо так, системою більше, ніж криків, що проклятий Ахметов украв всю електроенергію, продав його на Запад, то, ви маєте розуміти, що відбувається. І я просто хочу зрозуміти, чому з твоєї точки зору керівництво галузі, там, міністр енергетики, відповідні всі там структури досі не чухаються, хоча всі, по-моєму, все експертне середовище, я думаю, такого не пам'ятаю, криком кричить, займайтесь розподіленою електрогенерацією, бо вам все одно розбахують цей блок, який ви привезете, вам все одно прилетить ракета, ну так шахет прилетить, а коли їх буде, як ти кажеш, на Київ 400 штук, ну попробуйте їх розбомбіться, попробуйте. Я тобі більше скажу, питання навіть, мабуть, не в названих посадах, да? Питання загалом, на жаль, в людях. Ну, що ти зараз я поясню. Окрім цього, ми ж постачаємо інші установки, да, якби, і ми півроку б'ємось з усіма. Ви розумієте, яка буде задниця? Ну, чому ви не купуєте? Чому ви не ставите? Чому ви не робите? А відповідь дуже така, проста. Угу. Ми сподіваємося, що нас пронесе. Пронесе в якому сенсі? Тобто, наскільки я розумію, я бачу зі своєї сторони, люди настільки втомлені, настільки не хочуть чути вже поганих новин і думати про погане, що мозок просто відмовляється сприймати те, що може бути гірше. І навіть коли, от було питання, да, наприклад, був обстріл, декілька днів не було там, були перебоями з електриками, да, там були там сплеск продажів, були питали люди. А потім знову світло перестали вимикати. Люди мені напряму кажуть, менеджерам з продажів, там, з ким я спілкуюсь, кажуть, так все ж не вимикають, на що купувати? Кажуть, так ти розумієш, вроді би не дурна людина, вроді би розумна. КМБС закінчив, бізнес-школу, да, якби вроді би велике підприємство, спілкуєшся. А він каже, так не вимикають. Не вимикають, а на що купувати?
І так, скоріш за все, я просто, ну, коли, тому що безліч таких відповідей чув за останні декілька місяців. Ну, думають багато хто людей. І, на жаль, оце загальне несприйняття ситуації, яка є, от, тобто, як нас вчить, да, будь-яка наука психологічна, да, для перший шлях на путі вирішення проблеми – це її усвідомлення. Ну, точно. Якщо людина не усвідомлює проблему, не розуміє її, не усвідомлює, навіть якщо розуміє, але не усвідомлює, жодного вирішення цієї проблеми не буде взагалі. Тому мені здається, що банальна відповідь дуже проста. А потім все вже лягає на якісь інші ігри. І, до речі, як варіант, я бачу вихід із ситуації – це коли мажоритарники, депутати-мажоритарники... Друже, ти віриш в те, що ти зараз говориш? Я не вірю в це. Я не зовсім вірю. Але я знаю, наприклад, декількох більш-менш адекватних людей, називаємо це так, да, які ще думають про свою політичну якусь подальшу, да, кар'єру на місці. І такі є, насправді, дивлячись на те, що... І що вони зроблять? Якщо вони візьмуть ноги в руки... То? І підуть в свої же ОТГ, які їх вибрали, да, і почнуть допомагати в вирішенні цих от проблем комунікації, хоча б на рівні, да, допомоги з підключеннями і так далі. Ну, ти ж без міністра енергетики цього не зробиш. Все одно має бути рішення Кабміну. Але це так. Я просто кажу, хоча, знаєш, хоч якось це ногами це вирішити, да, але насправді ти прав тут. Ну, типу, це не вправо, не вліво. Ну, просто коли у нас Міністерство енергетики на повному серйозі, це не мої слова, це слова там, наші гроші, продовжує намагатися красти сотні мільйонів гривень на кабелях для АЕС, і в момент, коли у нас реально, нам реально світить апокаліпсис взимку енергетичний, вони починають заливати бетон під майбутні блоки. Ще цікаво, де вони ці блоки збираються брати. А наскільки я розумію, вони на повному серйозі збираються у Болгарії забрати недобудовані оці радянські блоки ВР. І от на це вони хочуть виділяти зараз мільярди, я не знаю, там гривень, доларів, чого. Я просто на це дивлюсь, чесно. Ну, я думаю, ну, це яким словом називати, окрім як слово шкідник? Ну, тобто, а тут, от хорошо, окей, як тобі здається? Тобто, от, наприклад, ти про Київ сказав, десь 2 гігавата потрібно, да? От? Ну, були цифри озвучені ще півтора року публічно, ці цифри, що потреба Києва. Ну, скільки це грошей? Ну, так, перша прикидка. Приблизно. 2 мільярди доларів, навіть менше. Я думаю, навіть менше. Десь півтора мільярд 800. І це Київ, який забирає доволі серйозну частину енергоспоживання в країні. І виробляє ВВП найбільше зараз в країні. Це що, такі прям непідйомні гроші? Для ну, типу, для всіх. Ми що, не можемо цих грошей попросити, враховуючи, скільки нам допомагають, щоб нам взяли, купили і допомогли поставити це за 3-4 місяці? Я от не можу зрозуміти. Але якщо це київська влада сама зробить, то і не дозволять, виходить, вона не може це зробити сама без дозволу центральної влади. Чи може? Отак, ну так, умозрительно, от раптом Київ взяв і знайшов 2 мільярди доларів. І без участі держави це зробив. Він це може фігурально зробити чи ні? Згадуючи, да, що Київ все-таки у нас автономне, да, якби ну, типа Устрій, да, але зараз на військовий стан, то я думаю, ні. Ну, тобто все підпорядковується, все рівно підпорядковується все центральній вертикалі. Все. Але я думаю, ця ідея стосовно розподільчя, що ну, тобто, насправді в розрізі загальної на енергетичної безпеки та економічної безпеки, да, країні, 1,5 мільярда – це не ті гроші. А стосовно АЕС, вихід, до речі, дуже простий – це надати дозвіл Вестінгхаузу чи будь-якій іншій іноземній компанії, французькій, англійській оператору, да, просто дати будувати без будь-яких перепон енергоблоки, будувати і продавати електроенергію. За їхні кошти. Ну як? У нас же АЕС державний, ми ж не можемо допустити стратегічну галузь, там ля-ля-ля та паля, тільки державна вона має бути. Ну, у нас все повинно бути, але держава повинна тоді відповідати за це все. Ну от вони відповідають, вони зараз, я ж кажу, сотні мільйонів гривень заганяють просто в бетон. Я просто нагадаю, друзі, що я так злюсь, по найскромнішим прикидкам, найшвидше це можливо за 5-6 років введення будь-якого блоку АЕС, і це просто, ну, я не знаю, це прям стахановські темпи треба, щоб воно було, його ж треба перевірити. Це ж теж вам не просто в розетку включив, да? Атомний блок. Рубільник нажав. Просто якщо наскільки складно виходить навіть газовим генератором, по факту, я собі уявляю, що таке АЕС, це просто жесть, там стільки всього треба перевірити.
Коротше, да, дуже ти мені розстроїли ви мене, пане Шуманов. Коротше, по великому рахунку шансів на те, що ця вся історія газотурбіна спрацює, вже дуже мало, я так розумію, враховуючи, що у нас сьогодні яке число? 11 червня. 11 червня. У нас місяць-півтора для того, щоб вирішити активно це питання. Якщо хтось з представників влади захоче хоч будь-яку притомну консультацію, то завжди на зв'язку, як то кажуть, але Бог знає, що вони там хочуть, і взагалі не зрозуміло, що вони як хочуть. Ну, але все ж таки, окей, ну, понятно, Київ, це понятно, тут ще й політичний конфлікт між київською владою центральною існує, це ясно. Ну, але будь-яке менше місто, воно ж може там без там зайвої уваги до себе пробувати все-таки це питання якось вирішувати, розуміючи, що взимку буде ай-яй-яй. Я думаю, що найкращий цей шлях – це коли місцева влада розробляє регіональну зараз програму, регіональну програму підтримки малої генерації так. І надає приватному бізнесу можливість ставити. Да? Да. І тоді це буде шанс. На жаль. Або на щастя. Тому що багато хто хоче, щоб держава вирішила проблеми, але єдиним, окрім держави, ресурсом, який може розпоряджатися, це є банки, підприємства. Ну, у яких сконцентровані велика кількості. Як варіант, велика кількість грошей сконцентрована у населення на руках. Да? Це може бути акціонерні товариства, це може бути будь-що, що може генерувати гроші і генерувати потім якісь підприємства, які можуть генерувати енергетику безпосередньо. Але вихід, якщо ми кажемо нестандартні виходи, там не чекаючи чого, а якось придумувати з голови, що зробити нестандартно. Просто зробити регіональну програму, місцева влада може покривати по регіональним програмам відсотки по кредиту, наприклад. І тут я пригадую, що у нас завтра якраз конференція по відновленню. Де, по ідеї, мали б приїхати, я не знаю, представники чуть ні від кожної області, де вони мали б такі програми покласти на стіл, сказати, друзі, нічого більш важливого, крім енергетики, у нас на найближчі півроку нема. Ну, давай скажемо відверто. Тому нам треба от прямо зараз. Дайте нам прямий контракт, там, не знаю, з ким там, Сіменсом, Шмімінцем, ким завгодно. Ну, чомусь, я думаю, цього не буде. Зроблено щось мені підказує завтра. Знаю. Ну, без енергетики не буде виробництва. Без виробництва не буде податків. Нічого. Ну, банально, просто, да. І економіка буде становитись на це. А якщо все перейдуть на дизелі, то вартість виробництва і собівартість буде дуже високою. Що сповільнить споживання і сповільнить багато чого. Наприклад, мало хто знає, але олія, наприклад, яка продається фасовано за кордон, її продавати дуже складно. Вона майже не конкурентно здатна з іншою олією. Чому? По ціні. Вартість в ціні дорога. Да. Це вже просто, щоб було розуміння. Наприклад, півтора роки тому такого не було. Да, соняшник, все інше, воно ще конкурентно здатне. А безпосередньо вже товари з початково доданою вартістю вже становить менш конкурентно здатне. Тому що ми перестали бути енергогенеруючою країною. Ми тепер вже енергодефіцитна країна, на превеликий жаль. Ти ж треба розуміти, раніше у нас була одна з найбільших енергетик в Європі. Скільки нам? 55 гігаватт у нас, здається, було виробництво. Зараз менше 20? Такі цифри там наводили. Більш-менш публічній площині гуляють такі цифри. Ну, а якщо брати, окей, колись, я сподіваюся, що ця війна в якійсь формі чи призупиниться, чи закінчиться. А от коли призупиниться, закінчиться, наскільки є майбутнє у газогенеруючої цієї всі історії, коли можна буде вже там ТЕСКи відновлювати, там, не знаю, АЕС будувати і так далі. Чи як тільки ці історії ведеться, то це вже стає неактуально. Наразі вартість генерація 1 кВт конкурентно здатна, з урахуванням ремонтних затрат, амортизаційних, навіть прибутку якогось, як компанії. Mm-hmm. Тобто, при тому, щоб генератор окуповувався за 2 роки, без врахування когенераційної частини, mm-hmm. просто електрикою, 2 роки окупність, він все одно становить 4-5 гривень. Тобто все одно є смисл? Так це для населення, не кажучи вже про бізнес. Ну, і у нас ж різний тариф є. Тому, це наразі воно реально себе окуповує і воно більш-менш прибуткове, називаємо це так, якщо б це все реалізувати. Тому і шанси є, і реальні шанси – це розподілена генерація. Чому я казав про Африку, я так тобі скажу. Mm-hmm. Африканці за допомогою китайських грошей, там бум газової генерації. Бум. Ставлять 2-3 установки в синхронізації, причому на відстані,
Тобто вони синхронізують декілька об'єктів на відстані, управляються одними мозгами. Uh-huh. І вирішують питання енергобезпеки собі, тому що в них нема по факту там ТЕЦ, всіх інших таких частин і за жари. Бо, боже, їм би там СЕС ставити, звісно, ну то таке вже. Ні. Вони газу ставлять. Вони газу... Не сонячне? Це ж Африка, там же сонця дофіга. Ну ладно, я не генерик. Це питання риторичне, але насправді там вже 5 років цей бум відбувається. Uh-huh. І як показує практика, там це дуже гарно працює. Причому саме в синхронізації розподілено. Тобто, коли умовно 4, 5, 6, 8 генераторів, 3 працюють в одній системі, заміняючи собою по факту енергосистему там, району, міста і так далі. Слухай, а Нафтогаз може виступити в якості якогось ну, головного потужного, ну, так скажімо так, просувача цієї теми? Їм же це вигідно, по ідеї, вони ж газ добувають. Нафтогаз взагалі може і почати закупити централізовано, тому що це державна акціонерна компанія, да, якби вона може і закупити, і сам стати конкурентом ДТЕКу, і причому маючи такі великі. Щось ти чув, щоб вони це робили? Бо там же ж я вже бачив піар, ой, завезли станцію ДОІЦ, правда, її купили, по-моєму, нам подарували. Не знаю, я не всі в Харків, здається, Харків завезли. Да. Я не військово, просто звідки вона доїхала, да, і як це. Нафтогаз це може зробити. Насправді, як вертикальна Укрнафта може зробити, як вертикальна інтегрована структура, насправді. І у них є шанс де швидко реально великі обсяги закупити. Ну да, тому що у них є кошти, вони прибуткові апріорі зараз. Ну, зараз вони прибуткові, вони датують бюджет. Тому в них є кошти вільні, вони можуть це зробити. Дуже легко і швидко. Дуже легко і швидко. Останнє питання, ну, без прізвищ. Ну, мені про ну, все одно ж всі все знають, і на риночку, як сідає, що говорять державники, і все. От на що розраховує наше вище керівництво і там галузю і так далі? Я просто не розумію, враховуючи те, що коні валялися, давай прямо скажемо, коні валялися в цій сфері. Як вони розраховують проти цю зиму? Я думаю, що на допомогу згори. Так, а що, ну, що нам, американці подарують електроенергію і все одно дерево виробить? Якось створить? На жаль, я скажу таку штуку, яка може тобі не сподобатися, але угу. Кацапське авось, оце на авось, да? Авось прокатить. Так авось, навіть сподівання на авось немає. Я просто не розумію, який авось може бути, коли... Ну так, що, якщо ясно. Нічого не робиться? Ну, от, я не знаю. Як по-іншому. Якщо все відкинути, якщо, mm-hmm. всі, якщо відкинути всі можливі версії, залишається одна. Ну, по факту. А, типу, на авось. Ну, авось пронесе. Авось щось зробимо. Авось ще щось, блін, з гори скатиться. А не кинуть же ж, вони ж тоді не кинули. Ну, мається на увазі, так? Да? Ну, да, тільки тоді думати. Нам трансформатори били, розумієш, а не машинні зали ТЕЦ. Я думаю, не треба пояснювати, в чому різниця між турбіною огромною, яка виробляється кілька років, і трансформатором. Ну, є ж різниця, правда, велика? Прості рішення. У мене слово «прості рішення» починає... Неконтрольовані... Ти ж розумієш, як кажу. Прості рішення. Ну, друзі, ізвиніть, якщо оптимізму вам не подарували цим ефіром, ну просто я дуже дякую Дмитру за те, що він просто пояснив механіку цього процесу, що, по-перше, далеко все не так просто, головне, що держава ніхрена не робить, хоча, здавалось би, це ж вихід, от він, от, прямо у тебе під ногами, якщо швидко, то ще навіть зараз не пізно виходить. Ну, дай Бог, щоб наш ефір цьому допоміг, тому що, чесно, я правда, не, от я ще раз просто повторюся, я дійсно, я просто не можу зрозуміти, на що розраховує наша влада, якщо вона не... Пофіксить питання генерації кількості електроенергії. Вона з повітря не з'явиться. Ні звідки. Це треба нарешті зрозуміти. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Дмитро Шуманов, співзасновник та керуючий партнер групи компанії PRM Group. Дякую за розмову. Побачимось, почуємось. Дякую.